Мене звуть Валерія, я координатор соціальної майстерні, яку заснувала громадська організація «Емаус». У нас майстерня особлива, бо в ній працюють дівчата з інвалідністю, і ми розглядаємо нашу майстерню як шанс для особливих людей знайти своє покликання, зрозуміти, що їм близько в цьому житті, і дати найперші основні навички ручної праці. У нашій майстерні дівчата навчаються правилам роботи з інструментами, з швацьким приладдям, із швейною машиною, а також основним правилам роботи з тканинами. Так, ми працюємо із повстю, із фетром, а також виготовляємо бісерні аксесуари, пробуємо себе в участі у ярмарках, у різних заходах, тобто наші дівчата отримують навички не лише професійно-технічного такого напрямку, але й вчаться комунікувати один з одним. Це мені допомагає втілювати мої вміння в життя. Я не хочу зупинятись, а хочу йти далі. Я багато нового вивчила. Я пишаюсь своїми успіхами.